Адам. Маю йти. Звичайний хлопець. Але коли одного дня він розкриває таємницю зникнення свого батька, з цього починається пригода усього його життя. Допоможіть! Ти хто такий? Навіть не знаю, як тобі сказати. Але я твій батько. Мій батько Бігфут? Так. Хіба могло стати щось гірше? Ні. Я що, стану таким, як ти? Вже б мали бути ознаки. Як волосся, що відростає щоночі? Або пальці ніг, які пробивають черевики? Ще одне, ти розумієш, що кажуть тварини? Як справи, дружба? Радий знайомству, пацан. Я втік, бо на мене полювали. Вони ні перед чим не зупиняться, я певен. Батькові потрібна допомога. Єдиний спосіб вистояти, об'єднати зусилля. Усі готові? Я завжди готовий. Зробімо це! Зараз професіонал покаже, як треба. О, чорт! Чудове відчуття! Це найкраще, що будь-коли! Бігфут молодший.